У студії Діана Коржук. Вітаю. Соціальний проект «Пошук дітей» презентували в обласній поліції. Він реалізований Національною поліцією спільно з мобільним оператором. За 15 місяців роботи в Україні знайшли 111 дітей. Більше розповість Оксана Василик. Які готові допомогти. Сервіс працює на базі смс-повідомлень. Правоохоронці використовують мережу автомобільного оператора для таких сповіщень. Необхідна інформація, прізвище, ім'я дитини, де коли бачили в останнє, стать, в якому одязі одягнута дитина, контактна інформація. Крок другий формує групу смс-розсилок. Повідомлення отримуватимуть абоненти, які були поруч з місцем зникнення дитини в радіусі від 1 до 3 кілометрів. При поступленні повідомлення про зникнення дитини виїжджає працівник ювенальної превенції, слідчо-оперативна група. Перше, що нам необхідно, відібрати у батьків заяву про зникнення дитини, відібрати заяву про те, що батьки не заперечують, щоб дані дитини були висвітлені і оприлюднені, тому що це є відповідний закон про захист персональних даних, ми розуміємо. Відбираємо всю інформацію, з'ясуємо всі обставини. Оксана Василик, Станіслав Прокопів, ЮА «Карпати». Сьогодні відбувся конкурс на визначення переможця проекту пам'ятника Роману Шухевичу в місті. Учасники представили 5 своїх робіт. Конкурсна комісія в складі міських чиновників, громадських діячів та митців Прикарпаття обрала переможця. Ним став скульптор Ігор Семак. Пам'ятник буде з бронзи. Висота його 2 метри 60 сантиметрів. Позаду скульптури планують встановити стели з надписами підрозділів УПА. Вартість такої роботи – 800 тисяч гривень. Знаходитиметься скульптура на вулиці Шухевичів поблизу гімназії №2. Така більш стилізована, більш сучасна, рішення таке площинне, динамічне. Альпіністи-пластуни, барабанщики та трубачі провели акцію у центрі Івано-Франківська. Відбулася вона з нагоди 100-ї річниці листопадового повстання та проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Була там Оксана Василик. Пластуни-альпіністи, спустившись з даху будівлі на вулиці Незалежності, розмістили на фасаді портрети Лева Бачинського, Дмитра Вітовського та Кості Левицького. 100 років тому у цьому будинку був готель «Уніон». В цій будівлі 100 років тому відбувалися кулуарні політичні військові переговори, перемовини щодо листопадового чину. Тому ми вирішили, позаяк готель «Дністер» зараз в лаштунках, і більшість перипетій відбувалися там. Але в цьому приміщенні також досить жваві і напружені бесіди велися. Дійство відбувалося під акомпанемент пластунів, барабанщиків та трубачів. Ми під трубу старалися в один ритм, щоб виходило, а коли альпіністи розмішували, то ми били іншу мелодію. Оксана Василик, Богдан Струк, ЮА «Карпати». Також з нагоди 100-ї річниці листопадового повстання та проголошення Західноукраїнської Народної Республіки відбулася реконструкція подій листопадового зриву. Проходив захід на площі Ринок у Івано-Франківську. По потреби глядачів є комусь надати медичну допомогу, можна. Відбуваються військово-історичні відтворення в вашому. Звичайно, так цікавіше, що це візуалізація цього всього, що було. Дуже цікаво, дуже пізнавально і так більш зрозуміліше, ніж слухати. По потреби глядачів є комусь надати медичну допомогу. Порцеляновий ренесанс України. Виставку під такою назвою відкрили у Музеї мистецтв Прикарпаття. Одна з авторок виставки, художниця з Одеси Олена Жернова, розповіла про свої роботи, які вибирала спеціально для того, щоб презентувати в Івано-Франківську. Мені дуже приємно, що в цей ювілейний рік, 100-річчя Західноукраїнської Народної Республіки, наш проєкт «Фарфоровий ренесанс України» потрапив до Івано-Франківська. Спеціально для Івано-Франківська ми зробили цей диптих, присвячений Івану Яковичу, назвали його «Український Мойсей». І ще одна родзинка, якою ми хочемо звітувати
перед громадянами, перед нашими співвітчизниками і пред'явити на їх розсуд. Це колекція порцелянової української арт-мініатюри. Мотиваційна зустріч із Дмитром Щербатюком відбудеться сьогодні у Івано-Франківську. Захід проводять в рамках туру на підтримку нагороди за доступність «Відкриті двері». Початок о 20-й годині в громадському ресторані «Urban Space 100». Докладніше розповідає організаторка зустрічі Юлія Карбунарова. Дмитро Щербатюк – це є ведучий, спортсмен і мандрівник, який пересувається на візку. Дана подія буде відбуватися на підтримку нагороди доступної «Відкриті двері». Під час цієї зустрічі Дмитро розкаже про те, чому доступність стає модно, і як українським закладам і публічним місцям відкривати двері для всіх людей і йти в ногу з часом. Також Дмитро розповість про свої особисті історії, розкаже, як він перепливав Босфор, як він мандрує автостопом по Україні та в Білорусі і розповість, що таке доступність по-європейськи, а також познайомить цих відвідувачів із ініціативою «Доступно.UA». Це поки всі новини. У студії для вас працювала Діана Коржук. На все добре.